Сільське бездоріжжя – проблема, яка існувала завжди і скрізь. Але в одному із сіл Оратівського району не можуть знайти відповідального за стан дороги, який веде від села до центральної дороги, тому що не знаходиться на балансі жодної організації. Матеріали для ремонту є, а дороги немає. Чия ж все ж таки дорога? Хто повинен її ремонтувати? І скільки ще чекати селянам, дізнавалися наші журналісти. Оратівщина, село Скала. Звичайний населений пункт, віддалений від районного центру. Тут є школа, дитячий садочок, будинок культури і працьовиті люди. Але й проблеми для цього населеного пункту схожі з іншими селами. Зокрема, це розбиті дороги. Дороги своїми силами робили, засипали її ці жителі села. А тепер немає дороги, і ми не можемо ніяк не добратися, нічого не добратися до Вінниці. Цивілізації в нас немає. Та швидка, як приїжджає, вони плачуть. До нас добратися не можна. Нас треба на руках нести до траси, щоб з хати винести, тому що там ще хуже дороги, як оце до села. 3 роки тому місцевий фермер надав щебінь для ремонту 3 кілометрів дороги, яка веде від траси до села. І на цьому все зупинилося. Пояснює в телефонній розмові селищний голова, що дорога не на балансі сільської ради і ремонтувати її не можуть. Ця дорога, що йде від села до центральної дороги, це дорога, яка не перебуває на балансі сільської ради. Ми її не маємо права ремонтувати. Цю дорогу знає автодор, про цю дорогу знає голова районної ради, про цю дорогу знає голова адміністрації ради, про цю дорогу знають всі депутати, які хто тільки куди балотується. І кожного разу нам обіцяються. По-перше, вона ніде не перебуває на балансі. Але люди обурюються. Всі про дорогу знають, але нічого не роблять. Чим ми не заробили? Воно ж є висипане. Хіба не можна дати того трактора чи машину, щоб позасипати це все? І автобус ж раніше ходив, через дорогу не ходить. В Оратівській районній раді кажуть, про проблему знають, але і вони вдіяти нічого не можуть. Бо відрізок дороги на балансі ні районної ради, ні облавтодору. Дії, які щодо дороги, я не маю права робити. А полювати за те, що в нас в районі, я маю право. От, і ми зверталися просто, щоб вони включили цю дорогу. Мені здається, що депутатський запит навіть був, да, був депутатський запит туди. І вони відписали, що в них вона не на балансі. І ми попросили, вони запропонували, щоб сільська рада взяла на баланс цю дорогу, да. Але ми попросили, сказали, що вона не може сільська рада взяти на баланс таку дорогу, тому що це надзвичайно велика ділянка. Попри те, що знайти власника дороги не можуть, голова районної ради після нашої розмови пообіцяла вирішити питання і вже надала розпорядження, аби в найкоротші терміни грейдером розгорнути насипи щебеню. Максим Березюк, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.